мокра чи грязна вона? Та хтось по-українськи говорить на коридорі. Каже, ну а діти? Синулька, ти візьми цей, візьми тряпку в ванні і повитирай її. Не тягни, вона тяжка, синуля. Маєш машину свою? Це не Мерседес, у тебе Фольксваген. Так тата, мам. Ні, так тата це. А фонарик хто тут в мене лише? Ти повитирав всю машинку вже? Ні, ще ні. Вона була на балконі, так? Гряз... І була грязна. Мама, де це разно? Іди закрий, то тата двері в ванну. Іди закрий, синонка. Мам, це разно, мам, де це разно? Мам, іди сюди. Що там таке? Іди сюди. Оце лазне. Мам, іди сюди. Мам, ти оце лазне. Оце лазне. Це грязно. Ти гарно помиєш її, вона буде чистенька. Колеса. Все, вона вже чистенька. Це ні. Це ні. Ти так тату любиш свою машинку. Дошировуєш. Дивись, вона гляжна. Ого, яка гляжна. Дуже гляжна. Ти зараз дивись, щоб в тебе рукави не були цілі мокрі, Марк. Марк, трошки сполучи і ходи сюди, що ти зараз там не був цілий мокрий. Машинка на акумуляторі. Так, синулька? Так колеса крутяться. Ох, яка вже червона, як мать її помив. Дивися, мені на червики не виїдь, синуля. Вперед. Thank you.
яка гонча. Яка гонча машина. Це красна гоночка. Красна гоночка? Крута.